Jo, conheço Salveico, conheço Zulia, Almene, Ranok, Mій Ранок. З моїми ірисками. Мій ранок з моїми ірисками почався. Почалась моя колекція із такого простенького. Жасмін цвіте вже. Річка. Троянди мої сімейки, плетючки. Хтось буяє, а хтось готується до цвіту. Кліматіси. На останок кліматіси зніму. Хтось цвіте, а хтось готується. Вон скільки бутончиків. Кольору не видно.